В музеї представлено 20 авторських світлин, зроблених у період з 2015 по початок 2019 року. На них крізь об'єктив фотокамери відображено повсякденне життя наших бійців, які вже шостий рік поспіль виборюють цілісність рідної держави. Цей відновлені школи Донбасу, вшанування ветеранів Другої світової війни, концерти на передовій, усміхнені обличчя військових. Основне прагнення нашого колеги, пана Лазарєва, це продемонструвати, що війна – це не лише смерть, кров, руйнування, знищення, а й якісно, чітко продемонструвати, що навіть на лінії розмежування можуть бути шлюби, можуть бути весілля, можуть бути відзначення певних важливих державних свят. Тобто життя не зникає. На світлинах Авдіївка, Гнутове, Зайцеве, Кримське, Лебединське, Майорське, Маріуполь, Сартана, Северодонець, Щастя та чимало інших місць, де відбувалися жорстокі бойові дії. Географія вражає, тобто від Станиці Луганської до вщент зруйнованого Широкіного на узбережжі Азовського моря. Це вже шоста виставка військового кореспондента і, як і минулого року, під час презентації Володимир Лазарєв знову на передовій, в зоні бойових дій. Тож з ним довелося поспілкуватися телефоном. Автор розповів, що йому найбільше до вподоби усміхнені обличчя українських хлопців та дівчат. Навіть не військові, а наші цивільні мирні люди, які живуть на Донеччині і своїм же існуванням стверджують, що Донбас – це Україна, Донбас – це незалежність. А якщо вони посміхаються, значить ми обов'язково переможемо. Російсько-українська війна на сході України триває з різною інтенсивністю, яка не порівнювана з бойовими діями 2014-15 років. Але вона не зникла з мапи України та світу. Наші збройні сили міцно тримають рубежі. І військовий фотокор пообіцяв повернутися з новими світлинами. Сергій Блаватський, Станіслав Шиян, телеканал «Центральний».